Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми продовжуємо працювати наживо для вас і тримати свій інформаційний фронт. І саме зараз маємо нагоду в цій ранішній порі, а пізніше в повторі на нашому YouTube-каналі послухати актуальну оперативну інформацію від начальника головного управління Нацполіції в області Юрія Крошка. Він в нашій студії наживо. Пане Юрію, вітання вам. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма ось, власне, зустрічаємося в цей період і вкотре нагадуємо про ситуацію в Волині, в Україні, зокрема, і про те, що робить поліція, адже знаємо, що внесені зміни до закону України щодо Національної поліції та про дисциплінарний статус Національної поліції України, які дещо видозмінив роботу поліції в умовах воєнного стану. Що ось нині, яка роль все ж таки за поліцейськими, тому що вони виконують свою функцію на території всієї України, зокрема, і на гарячих точках? Так. Зміни до закону про Національну поліцію, вони для пересічного громадянина не внесли в його життя ніяких змін. Лише прописали деякі наші обов'язки, які ми виконували без цього, але їх вже прописали і закріпили в законі. От, як не дивно, але в мирний час в законі не було прописано розмінування і знешкодження вибухонебезпечних якихось предметів. Хоча поліція цим займалася і до війни, і під час війни особливо це питання гостро стоїть, і наші поліцейські цим займаються, але законом закріплено не було, було іншими нормативними документами передбачено це все. Тепер це є в законі. Передбачено законом, наприклад, застосування зброї спецзасобів і прописали, що всі доступні підручні предмети можна використовувати для знешкодження і оборони об'єктів або знешкодження злочинців. Це нібито само собою розумілося, але тут вже закріпили це законом і дає нам вже законні підстави використовувати всі, які засоби маються навколо нас, використати для оборони і захисту, життя і здоров'я і так далі. І ще багато таких деталей, які людям, в принципі, то й не цікаві, але нам наші дії десь узаконюють і закріпляють на законодавчому рівні те, що ми робимо щодня. Або це можемо робити. Тобто виходить все ж таки, що перелік ось цих повноважень він десь збільшився. Трошки що збільшився, виконується так. Робота ж і на сході України, і в гарячих точках вашими хлопцями. От скажіть одразу, чи зменшилася кількість от все ж таки, ну, штату, так скажу, головного управління Нацполіції в зв'язку з тим, що є воєнний стан і змушені виконувати свою роль люди, безпосередньо обороняючи Україну, поліція? Штат не зменшився, штат той самий, просто люди перебувають у відрядженнях. У визначених місцях, де визначило керівництво міністерства, Міністерство Нацполіції і військове команда. Чи багато таких нині поліцейських, які виконують цей обов'язок? Я це коментувати не буду. Ці цифри називатися не будуть. Місця несення служби, кількість цього говорити не буде. Але ви сказали, що вони перебувають у відрядженні. От одразу скажу, для мене було теж таким, знаєте, і відкриттям, і, можливо, навіть доповненням до журналістської діяльності, що усі поліцейські, вони не то, що мають бути мобілізовані, вони вже фактично виконують свій обов'язок від того моменту, коли стали на службу в поліцію. Тобто всі цивільні мобілізовуються, а ці безпосередньо в поліції виконують свої функції. Якщо дозволити, поправлю, поліція є частиною сил оборони держави. І на час воєнного стану от на території області ми виконуємо бойові розпорядження військового команду. Тому поліцейський – це частина сил оборони. І в залежності від завдань військового командування, ті завдання виконуються, і які потреби є. Ви знаєте, от зараз будемо говорити про те, що ви кажете, стосується мирних людей, які зараз тут у нас живуть, цивільних на території Волинської області. Те, що турбує сьогодні кожного, усі чекають наступу білорусів, далеко тут ходити не треба. Кожного дня ми десь читаємо про це в новинах. Яка функція от саме Національної поліції щодо, знаєте, забезпечення контролю на цій території? Ми розуміємо, що це десь за прикордонниками, але ось ваша функція яка? Йдеться про білорусько-український кордон. Дійсно, основне завдання – це прикордонники і військові. Вони прикривають кордон, визначені рубежі, межі і завдання. Військовим командою, знову ж таки повторю, наша функція також визначена, але оскільки діє в країні режим, правовий режим воєнного стану, я би не все хотів розкривати наші завдання, що ми робимо в цьому плані. Однозначно, поліція виконує завдання, в тому числі і в прикордонних районах. Які це завдання, характер їх виконання, я би хотів промовчити. Ми розуміємо про ситуацію, яка нині стосується розголошення будь-якої інформації, яка може зашкодити, знову ж таки, самим українцям. Пригадуємо свого часу, ще на кінець 2021 року, коли вже говорили про війну, і хто пригадує, навчання були на українсько-білоруському кордоні, і це було якраз на території Волинської області. Воно ось сприяло підготовці до того, що ми мали від 24 лютого. Як ви дивитесь на це? Тут була підготовка до зовсім інших загроз.
І зараз рівень загрози значно вищий, характер загрози зовсім інший. Тому ті навчання стосунку до нинішньої ситуації не мають ніякої. Все, те залишилося, як будемо казати, в минулому житті. Тепер живемо по-іншому. І я ж кажу, загроза – це саме загроза військового вторгнення, і готуємося до неї. Тоді мали перейти просто нелегальні мігранти, неозброєні, просто люди, які шукали кращої долі. Зараз загроза вторгнення загарбників, окупантів, які будуть йти в повному озброєнні, з важкою технікою, артилерією, можливо, авіацією, ракетами. Тому це зовсім інша загроза, і зовсім по-іншому ми на це дивимося. Ви знаєте, пане Юрію, одразу, повертаючись знову ж до цієї теми українсько-білоруського кордону, ви знаєте, і всі громадяни про те, що дозволили зі білоруської сторони українським громадянам і волинянам ходити в їхні ліси, багато хто говорить, що це може бути провокацією, щоб люди цього не робили. Ось я би хотіла вашу думку почути. Тому що оце збір ягід і грибів людей манить. Але ж ми розуміємо, яка проблема з лісами. Всі ж розуміють, що на сьогоднішній день Білорусь не є дружньою державою до України. Це ворожа держава. І реально громадянин України, патріоту своєї держави, там робити нема чого. Зараз. Тобто, а тим більше, а тим більше щось це і небезпечно, тим більше пов'язувати якісь свої бізнесові інтереси, можливо, з ворожою державою, точно не варто. Ну от знову ж таки, давайте краще менше з'їмо чорниці, ягід і грибів зберемо, але будемо в безпеці на території своєї держави. Білорусько-український кордон, Сашацькі озера, усі знають і готуються до цього літнього відпочинку. От буду далі цю тему обговорювати. Що тут з відпочинком? От я впевнена, що ви на це дивитеся зовсім по-іншому, ніж люди, які сьогодні думають, як би то поїхати на світязь. Заборонити повністю відвідувати ці місця ми не можемо, але хочу нагадати всім мешканцям Волинської області і гостям області, що в державі війна, діє правовий режим військового стану і обмеження, передбачені законом про воєнний стан, будуть діяти на всій території, в тому числі на території бувшого Шацького району. Це треба враховувати. Комендантську годину на території держави і області ніхто не відміняв, вона діє і в курортних зонах. Тому все це треба враховувати. Якщо дійсно плануєте цей відпочинок, то треба це враховувати. Тому що ми не будемо дивитися на те, що люди відпочивають чи не відпочивають. Іде війна, є обмеження, передбачені законом і Конституцією, вони будуть застосовуватися в повній мірі відповідно до тих рішень, які прийняті військовою адміністрацією, які передбачені законом. Чи посилено працюватиме поліція от саме в цих, зокрема, от навіть Шацька громада територіально? Поліція посилено працює вже з 24 лютого цього року. Вже посиленіше нема куди, тому так, посилено. Дивіться, от знову ж таки, я повернуся туди, от ви сказали, що є певні обмеження, це стосується окрім комендантської години, от ще чого? От, і, тому що ми розуміємо, що є зміни в Конституції, вони стосуються, зокрема, різних норм проведення масових заходів, зібрань і всього іншого. Заборонено масові зібрання. Угу. Курортні місця передбачають це. Якісь народні гуляння, правильно? Якісь концерти, це однозначно, якщо таке буде організовуватись, будемо припиняти. Покарання є, одразу запитаю за це, або якісь штрафні санкції? Вже в залежності від ситуації, і покарання формально не передбачено тим законом, але під час порушень цих порушуються інші норми адміністративного права чи кримінального, і воно може підлягати під будь-яке порушення, яке передбачено і в мирний час іншими законодавчими актами. Окрім цього? Окрім цього, будуть перевірки здійснюватися. Перевірок буде більше, ніж в мирний час, однозначно. При собі треба мати документи, завжди, які посвідчують особу, документи на транспорт, будуть доглядатися речі, буде доглядатися автомобільний транспорт. До цього теж треба бути готовим і ставитися з розумінням. Ось дивіться, йдеться про огляд автотранспортного засобу не тільки на блокпостах, правильно я розумію? Так, не тільки на блокпостах. Тобто сьогодні? Скрізь на дорогах, скрізь в населених пунктах, де в цьому може виникнути потреба, де у поліцейського виникне підозра. І не лише у поліцейського, військовослужбовця, який перебуває на службі. Це буде все доглянуто. Ви знаєте, от насправді, ви вже з досвіду від 24 лютого, люди на це реагують нормально? Чи є такі, які, знаєте, думають, а яке право має сьогодні мені заглядати в багажник поліцейський, який мене зупинив? Це було до війни таке. От як тепер? Більшість людей ставиться з розумінням до цього. Окремі люди інколи намагаються висловлювати невдоволення, але роз'яснюємо в кожній ситуації, роз'яснюємо людині, чому ми це робимо. І
Це робиться для безпеки, для загальної безпеки, не якоїсь конкретної людини. І закон про воєнний стан, правовий режим воєнного стану, саме передбачає багато обмежень, в тому числі конституційних прав, під час цього правового режиму, які в мирний час не допускалось обмежень. Ви знаєте, документи про собі одразу, додаток «Дія» дозволяє показати документи дозволяє. Поліцейському, не дозволяє. Маючи з собою пластику, правильно? Бо ж хтось купається, дозволяє. Може мати тільки телефон. Якщо будуть питання у поліцейського, він може продовжити перевірку і встановити те, що не можна встановити через додаток «Дія». Ви знаєте, от я просто так пригадую, довоєнні періоди – це масове розпивання алкогольних напоїв. Ми це розуміємо. На території відпочинкових зон. Тут це теж притягнення може бути до відповідальності тих, хто це робить. Розпивання алкогольних напоїв завжди, в громадських місцях завжди було порушено. І в мирний час, тому і тут будемо реагувати на це. Керування транспортом в стані алкогольного сп'яніння також було завжди правопорушенням. І в воєнний час це не виключення. Тому будемо реагувати на це згідно закону. Ви знаєте, я би ще одне хотіла би до наших громадян, щоб вони були обачніші, не дарма, бо ми працюємо ось в цих межах півгодини. Наскільки сьогодні важливо бути нашим мешканцям, як то кажуть, знаєте, уважними, щоб, от слово таке, диверсант, ми всі до нього звикли. Ось цей момент, той, хто бачить якусь підозрілу особу, це стосується тих, хто буде поселятися на базах відпочинку. От, можливо, от ви знаєте, все ж таки, з таким величезним досвідом роботи в поліції, на що потрібно звернути увагу? Люди мають право вимагати всі документи, перевірити, звідки ця людина. От. Люди самі не мають права, якщо вони не на службі, не являються службовими особами, чи військовослужбовцями, чи службовими особами правоохоронного органу. Не мають, але повідомити точно мають право. Є телефон 102, завжди можна набрати, поліція максимально швидко здійснить перевірку. Звертати увагу, часто той же говір, інколи намагається розмовляти українською мовою, але явно відчувається, що він навіть не російськомовний українець, скажімо так, а громадян іншої держави. Документи, якщо є, поведінка, незнання елементарних речей, які знає кожен громадянин України, або той, хто тривалий час живе в державі, а він не розуміє цього, що де відбувається. Це теж може вказувати на іноземця чи людину, яка недавно прибула в державу. Знову ж таки, якісь дивні предмети, схожі на зброю, схожі на вибухівку, або можуть вмістити в собі вибухівку. Про це все треба повідомляти, не соромлячись і там не хвилюючись за те, що буде заявник виглядати в якомусь неправильному світлі. Перевіримо, краще хай воно не підтвердиться. Ви знаєте, не дарма от про це запитала, пане Юрію, тому що це дуже важливо в цей період, особливо літній, особливо шацького періоду, ось цього відпочинку, тому що я знаю, що бази готують до прийому людей. Є, окрім цього, ще інша категорія, ви сказали про людей, які мають іншу мову і спілкуються російською, навіть на території нашої області. Це йдеться про внутрішньопереміщених осіб, їх близько або навіть понад 70 тисяч. Ось як тут за ними контроль, можливо, поліція веде? І що стосується категорії дітей і підлітків, то це... тут? Ну, давайте враховувати, що це люди, які втікають від війни, втікли від війни. Десь вони вже є потерпілими від війни. Залишилось майно, залишилось все, що мали. На окупованій території або вже й знищено не залишилось. В когось є і пропавші родичі безвісти, в когось є загиблі люди, родичі. Тому треба до цього ставитися з розумінням і толерантно. Перевіряємо таких людей, тому що серед загальної маси таких людей один-два може намагатися приховатися і вовк в овечій шкурі, як то кажуть. І були виявлені підозрілі особи такі, серед таких людей з ними працюють відповідні служби, які видають себе за біженців, а насправді такими не видавалися. Плюс вони часто маніпулюють тим, що втратили всі документи. Цей момент теж потрібно враховувати. Вони часто маніпулюють цим, не часто. І не завжди це маніпуляція, це часто правда, втратили документи, треба встановити. Є засоби і способи в державі, які допомагають встановити особу і поновити ці документи. Для цього вже є там міграційна служба і інші служби, які займаються документами. Особу завжди можна встановити, у нас цивілізована країна, багато баз даних, всі вони, велика їх частина цифрові бази даних, тому все це відносно легко встановлюється. А з дітьми переселенцями? Ось тут окремий шмат роботи, мабуть. Відслідковуються і діти окремо. Є діти, які переселилися з батьками. Є діти, які переселялися в складі
дитячих будинків, інтернатів, дитячих будинків сімейного типу. Кожну таку дитину ми знаємо, де вона знаходиться, знаємо, в яких умовах. До кого ще не дійшли ювенальні поліцейські, вони обов'язково туди дійдуть. І це теж за прерогативою все ж таки поліції? Так. Так, є служба в справах дітей при кожній облдержадміністрації, при кожній райдержадміністрації, і в поліції існує служба ювенальної превенції, так звані ювенальні поліцейські, які працюють з дітьми. І з першого дня війни вони опікуються саме дітьми. А ось дивіться, ви сказали про те, що навіть серед тих внутрішньопереміщених осіб були ті, які видавали себе не за українців і не за біженців, а загалом. Вони видавали себе за біженців, а нам здалися підозрілими і перевірялися. Слава Богу, не підтвердилися. Вони не виявилися ворогами. Але ось я все ж таки до тих, хто може бути, знаєте, колаборантом, це теж слово, яке нині з'явилося, на що потрібно звертати увагу, той, хто нині може передавати дані, може знову ж таки здавати інформацію. Йдеться про статті 110, 111 Кримінального кодексу України. Тут є якась статистика? Скільки людей таких вдалося затримати на території області? Якщо це можна говорити? Це не можна говорити, і про цифри ми говорити не будемо. Є такі затримані люди, є люди, відносно яких зареєстровані кримінальні провадження, проводяться розслідування, тому теж не будемо. Є людям оголошені підозри, деякі справи скеровані до суду. Те, що можна, воно є в загальному доступі, і це все можна побачити в відкритих реєстрах державних, судових рішень і так далі. Про конкретні цифри зараз не хотів би говорити, тому що якщо вже брати по великому рахунку і 110, і 111, це статті підслідні не поліції. Поліція може їх розслідувати, України, якщо буде визначено під час процесуального керівництва прокурором, що за поліцією, тоді поліція буде це розслідувати. А насправді це по КПК, підслідність Служби безпеки України, тому я не беруся це коментувати. Наскільки зараз поліція працює з добровольчими формуваннями, чи є тут співпраця, знову ж таки, щодо виявлення таких людей, щодо можливих фактів порушення, знову ж таки, норм дотримання комендантської години і решта? Або ж, можливо, з іншими, Нацгвардією і іншими формуваннями? З добровольчими формуваннями територіальних громад поліція працює тісно. Взагалі вони також виконують завдання військових, військового командування, так як і Національна гвардія. Але співпрацюємо однозначно, плюс крім співпраці ще й хочемо відслідковувати і не хочемо відслідковувати зброю. Ці люди озброєні, але ж це люди цивільні, тому кожен член добровольного формування в нас зареєстрований, зареєстрована за ним зброя, ми знаємо, кому яка зброя належить. І, звичайно, ці люди залучаються до заходів, передбачених саме правовим режимом воєнного стану. Вони виконують завдання, знову ж таки, не будемо розшифровувати, які, але активно залучені до оборони області. От ви сказали якраз про момент зброї. За поліцією залишається дозвільна система, яка надає право на володіння зброєю. От свого часу через додаток «Дія» всі українці могли проголосувати, а яку вони вибирають для себе, знаєте, норму – володіти зброєю, не володіти, володіти з нею після завершення війни. Оце, до речі, було повідомлення від міністра внутрішніх справ України. Якось зараз з дозвільної системи на видачу зброї дозволів саме збільшилася кількість таких людей. І чи є зброя, знаєте, яку кожного року був такий місячник вилучення зброї, чи воно є в період воєнного стану? Ось таких два питання. Дозволи видаються, активно видаються. Про збільшення чи зменшення говорити не будемо. Але і перед війною, коли була загроза вторгнення, люди активно оформляли документи на отримання зброї. І зараз також намагаються в законний спосіб придбати нарізну зброю. Особливо нарізну, вона зараз стала актуальною для того, щоб або захиститися, або прийняти активну участь в територіальній обороні. Але я нагадаю одразу, з якого віку нарізна зброя? 25 років. З 25. Лише так. Що стосується зброї, яка вилучається? Так, вона вилучається з незаконного обігу. Якщо люди не мають на неї дозволу, люди не є в складі якихось збройних формувань, які зараз створені, не в складі навіть добровільчих формувань територіальної громади, а просто собі незаконно володіють зброєю, така вилучається. Однозначно, і кожна ситуація така вивчається. Якщо мається ознаки складу злочину, однозначно реєструємо кримінальне провадження і розслідуємо. Якщо ця зброя чи вибухівка в перші дні війни потрапила до людей з якихось таких причин, які
треба було обороняти державу, і ми всі бачили, що цю зброю видавали інколи в швидкому темпі, щоб люди могли прийняти участь безпосередньо в обороні держави, то багато таких людей вже оформили її. Де вона ще лежить, грубо говоря, лишньою, ми її вилучаємо. І той, хто до цього ще не дійшов, ось те, що ви сказали, отримав зброю, він її має, але, знаєте, не поспішає. Це може бути якимось порушенням? Може бути, але вже в нас в області таких людей майже нема. Хто отримав, вони вже всі на обліку в дозвільній системі, зареєстровані, створена база даних, і ми розуміємо, яка одиниця зброї, за ким закріплена, або не закріплена, і знаходиться в кімнатах зберігання зброї тих же добровольчих формуваннях територіальних громад. Тобто намагаємося зробити так, щоб зброя безконтрольно по території області не мігрувала. Дивіться, ось цей момент, пригадуємо, тиждень розпочався, це був понеділок, загибель мешканця Кіровоградщини. В нього випала граната, вибухівка. Підірвався, врятувати його не вдалося. От що це за момент такий? Це нещасний, можливо, попередити? Це нещасний випадок, який стався з військовослужбовцем. Необережне поводження з вибухівкою. Такий момент. Це трагедія, яка забрала життя людини, і просто треба, якщо в когось є в наявності зброя чи вибухівка, і краще її здати, якщо це військовослужбовець, він знає, куди її треба здавати. Якщо це цивільна особа, можна прийти в поліцію, добровільно її здати. Ви знаєте, багато хто навіть настільки поставив собі запитання, як швидко може здатонувати така вибухівка. Ну, а виявляється, по випадку, в залежності від виробу, і технічних характеристик цього виробу. Може швидко, достатньо швидко здетонувати. Дивіться, ви сказали про те, що дійсно люди цікавляться зброєю. Чи спростився, чи навпаки ускладнився процес отримання зброї? Спростився. Всі, хто хоче отримати дозвіл, прийняття рішення тепер обмежується однією добою про надання такого дозволу або відмову в такому дозволі. Раніше цей термін був значно довший. Та ми пригадуємо, навіть до 3 місяців могло тривати ось цей перелік. Зараз все це робиться максимально швидко. Якщо є якісь обмеження, передбачені законом, людині відмовляється, але також швидко. Але повністю експертиза психологічна і наркологічна залишається в цьому дозволі? Медичне обстеження. Воно передбачає огляд і оцих фахівців, яких ви назвали. І це може бути, знову ж таки, фактом, який не підтверджує те, що цій людині можна володіти зброєю. Одним із цих моментів. І наявність судимості і так далі. Ви знаєте, от дійсно дуже багато людей зараз з Луцька, це плюс-мінус, вираховують за кількістю школярів, які не повернулися до луцьких шкіл, це понад 8 тисяч людей. Ну а ми розуміємо, разом з ними не приїхали і батьки, які нині перебувають за кордоном. Приблизно плюс-мінус наводять статистику 25 тисяч лучан, яких немає зараз на території громади. І це доступна інформація. Чи побільшала кількість крадіжок, грабежів, от коли квартири пустують, по вашій статистиці і по роботі? Загальна кількість злочинів зменшилася. Коли почалася війна, взагалі рівень злочинності впав більше, ніж в 2 рази. Перший, другий місяць – це майже 3 рази зменшилась кількість скоєних злочинів. Зараз бачимо, що загроза вторгнення на Волинь зменшилась порівняно з першим місяцем загальномасштабного вторгнення. І область повертається до відносно мирного життя, скажімо так. Всі категорії людей повертаються до попереднього життя, в тому числі і тих, хто заробляв злочинці, на життя. Ви маєте на увазі. Да, заробляв на життя не зовсім законним способом. Такі злочини скоюються, але їх точно менше і значно менше, ніж було до війни в такий же період. Тих же крадіжок, грабежів і розбоїв в 2 рази менше, ніж скоювалося до 24 лютого. Великий відсоток зараз пішов реєстрації шахрайства. Оце стає основним видом майнових злочинів – шахрайства. До війни це була крадіжка – основний вид. Зараз стає шахрайство. Люди все-таки в нас не чують попереджень, які ми неодноразово… Спосіб шахраювання не змінився. Через мережі інтернет, телефонні дзвінки. Обманювання на вулиці. Поменшало тих дзвінків ваш син в поліції там, чи в іншому правоохоронному органі. Більше стало дзвінків від банків, нібито від банків, служб безпеки. При продажу чи в купівлі товару через інтернет-майданчики, такі як OLX і інші, де можна розмістити оголошення або скористатися оголошенням і знайти потрібний собі товар. Трошки злочинці вдосконалюють схеми шахраювання. Нам про всі них детально розказати не хватить ефірного часу. Просто в якості попередження хочу нагадати. Не потрібно платити наперед кошти.
платіть кошти під час отримання товару, після того, як ви його оглянули, у поштового оператора переконалися, що це той товар, який ви бажали отримати, тої комплектації і тої якості, тоді оплачуйте його. Не вірте тим, хто вам телефонує і представляється працівником банку чи ще якогось правоохоронного органу, просить підтвердити свої персональні дані, в тому числі просить пін-код від картки. Працівник банку цього ніколи не запросить, банк знає цей пін-код. Працівник, ніхто не має права питати цей пін-код, тому не називайте йому будь-кому, хто вам телефонує чи в месенджері звертається з таким проханням. Плюс, коли ви щось замовляєте або продаєте на інтернет-майданчику, інколи вискакує на екрані монітора форма, яку потрібно заповнити. Так звані фішингові посилання. Знову ж, це те, що можна розказувати довго і не займати ефірний час. Скажу одне, що це все може виглядати як інтерфейс на екрані, може виглядати як звична вам картинка, десь інтерфейс банку чи платформи, інтернет-платформи, через яку продається все. І є форма, яку треба заповнити, в тому числі буде пунктик з тими ж персональними даними, які включають в себе пін-код картки, інформацію про ці три цифри на зворотньому боці картки. Не потрібно цього заповнювати, якщо ви бачите таку форму для заповнення, вона має вас насторожити. Уважно її прочитайте, якщо зразу там запрошуються ваші чотири цифри пін-коду, вже це працюють шахраї. Ніхто нікому, реальному продавцю і реальній банківській установі ваші ці такі дані не потрібні для того, щоб здійснити операцію. Ви знаєте, одразу запитаю, багато хто сьогодні жертвує гроші на армію, і, зокрема, волонтерам на купівлю тих чи інших засобів, навіть транспортних засобів. Тут може бути теж шахрайство, ось так? Можливо, і може в нашій області. Ми ще не виявляли шахраїв, які саме на армію чи на допомогу. Серед волонтерів таких? Серед волонтерів не виявляли. Поки що і люди не заявляли нам про те, що хтось їх обманув в цьому плані. Тому, мабуть... Але краще довіряти все ж таки перевіреним. Перевіреним, тим, кого ви знаєте. Можливо, ви зрозумієте, кому адресно дійдеться допомога, чи є відомі волонтери, які точно всі їх знають, які доставляють те, що купляють на ці кошти людські. Їх по країні видно, їх видно по області, всі ці люди відомі. У війну з'явилося багато волонтерів, які, можливо, не мають такої широкої відомості, але це завжди можна перевірити. Куди, що, як воно йде. Дивіться, от ви сказали якраз про це інтернет-шахрайство. Кіберполіція, вона завжди займалася розслідуванням таких злочинів. От зараз, якщо знаєте, я знаю, що це, можливо, не ваша прерогатива, але чи працюють вони на розслідуванням? Розслідуванням шахрайств завжди займалася Національна поліція України. Але як підрозділ? Тому слідство, слідчі підрозділи в складі ГУНП займаються розслідуванням шахрайств. Документуванням і виявленням осіб, які їх скоюють, займаються і підрозділи кримінальної поліції в складі ГУНП, і підрозділи кіберполіції, які не є в штатному складі ГУНП. Підрозділ кіберполіції – це той спеціалізований підрозділ, який вже націлений на документування, виявлення і розкриття злочинів з використанням саме програмного забезпечення, створенням програм шахраювання і от таких от програмних продуктів, які використовуються для скоювання, в тому числі для створення цих фішингових посилань шахрайських. Так, вони цим займаються і спільними зусиллями карний розшук, кримінальний блок в цілому ГУНП, кіберполіція і слідство спільними зусиллями документують таких осіб. Все це називається просто роботою поліції. Ви знаєте, я всіх одразу закликаю бути дійсно обачними, тому що хочеться купити, не виходячи з дому і не затрачаючи багато часу на пошуки того чи іншого товару. Дійсно, потрібно бути максимально уважним в цей період, оскільки вже почули, шахрайств стало більше. Ще один момент щодо все ж таки водіння в алкогольному стані і сп'яніння. Пригадуємо період, коли за це масово вилучали автівки. Потім розбиралися, де вони були, на яких штрафмайданчиках. Як насправді ця система працює нині? І чи багато таких за кермом, якщо знаєте? В нашій області не було масового вилучення транспорту. Є моменти саме за водіння в стані алкогольного сп'яніння. Закон передбачає,
є випадки, коли в стані алкогольного сп'яніння автомобіль має стати на визначений термін на спецмайданчик поліції. І приймається рішення про його повернення або судом, або поліцейськими, якщо рішення суду ще немає з приводу цього автомобіля, бо там термін обмежений. Чи ви мали на увазі вилучення якісь інші? Ні, саме от йдеться про автомобілі за водіння в алкогольному стані. Це звичайна практика, щоденна, і до війни вона існувала. Зараз збільшена кількість таких злочинів? Ні, не збільшена, воно все йде на тому ж рівні. Коли була заборона алкоголю в перший місяць війни, їх було менше. Хоча люди вживали алкоголь, можливо, менше їх стало саме через те, що люди якось відповідальніше ставилися до ситуації в країні. Перший місяць, напруга, незрозуміло багато було, чи на всьому білоруському кордоні він піде сюди вторгатись в нашу державу, чи обмежиться тими областями, де й був. Потім, я ж кажу, я вже говорив, що люди, будемо так казати, дещо розслабилися, зрозуміли, що вторгнення не буде на другий місяць. І почали масово працювати. І трошки вже вернулися до того мирного життя, яке було, і почали порушувати закон. Дуже багато автівок, ми чули, скільки їх завезли за період нульового розмитнення. Це становить деяку проблему, тому що часто навіть їздиш, так, мене почують всі водії, бачимо, як поліцейські зупиняють автівку без жодних номерних знаків, просто без жодних. Бо ще я розумію, що це не тільки патрульні поліцейські здійснюють, а й будь-яка автомобіль поліції, яка має право зупинити таку автівку. Це законно. Це не проблема, воно не створює ніяких проблем. В державі було таке рішення прийнято, автомобілі завозилися, перевірились документи, якщо все законно, автомобіль рухається далі. І те й все. Зупинити має право поліцейський згідно закону про національну поліцію. У нас, крім управління патрульної поліції, яке діє в місті Луцьк, місто Ковель і дороги державного значення, ще в кожному районному підрозділі є сектори реагування патрульної поліції, які входять в склад райуправлінь і райвідділів. І обслуговують територію всіх інших населених пунктів, крім Луцька і Ковеля, і тих доріг, які обслуговує патрульна поліція, бо їх значно більше в нашій області, ніж просто державного значення. І оті наряди також спиняють автомобілі, і займаються їхньою перевіркою. І взагалі реагуванням на будь-які правопорушення – це ті наряди, які першими реагують на ці порушення. Знаєте, на будь-який виклик на 102. Знаєте, пане Юрію, на сам кінець, дійсно, літо, маємо на календарі 23 червня, і ось цей період такий літній, він, знаєте, не настільки, дехто собі не може дозволити розслабитися до кінця, хоча ви сказали, деякі такі розслабляються. Ось, ви знаєте, на сам кінець, сьогодні вранці була повітряна тривога, якої ми теж не чекаємо, бо її попередні дні не було. Наскільки потрібно бути обачними, пильними, і, знову ж таки, не дозволяти собі зайвого, тому що, ну, війна триває, і там, де ваші хлопці безпосередньо гаряче сьогодні, а ми тут здаємося, що у нас тут мирне небо над нами. От все ж таки порада на сам кінець для всіх. Ну і загроза з боку Білорусі, вона ж все ж таки не зникла. Так, як ви сказали, в країні війна, і треба бути максимально обережними і обачними. І максимально настороженими. Ракетна загроза існує для всієї території держави. І застрахований від прильоту ракети не може бути ніхто. Ну і взагалі пам'ятати, що в країні війна. Не забувати про це. Десь гинуть люди, десь люди воюють, відстоюють наш мирний побут тут. Тому про це треба пам'ятати щодня. І максимально кожен на своєму місці робити все можливе, щоб наблизити перемогу. А можливо й більше, ніж передбачають наші обов'язки. Дякую, пане Юрію Крошко. Нагадаю, начальник головного управління Нацполіції у Волинській області був гостем нашого ефіру. Я бажаю усім поліцейським, які нині виконують своє завдання на передовій, повернутися живими, здоровими додому з перемогою. Дякую вам, все найкраще. Дякую всім глядачам по тобік екрану. Говорили про актуальну та важливу інформацію. Обов'язково зайдіть на наш YouTube-канал, 12-й канал, і подивіться цей ефір, аби знати більше і знайти для себе відповіді на ті чи інші запитання, що стосується роботи поліції в період воєнного стану. Отже, почули, що їхні повноваження значно збільшилися, ніж до 24 лютого. Будьте з нами, не перемикайте. Побачимося з вами вже згодом.